эта война началась и скорые вообще перестали ездить, то это страшно. Дома как-то не хочется вообще. И машины нет, скорой нет, не знаешь, куда бежать, не знаешь, что делать. Это страшно. А здесь уже вообще рядом, сестры рядом, помогут. Реанімаційна палата, тут для дітей, ну, діти, так. А тут, якщо після операції або складних пологів, то вони залишаються тут, під наглядом лікарів, оце в цій кімнаті. Вона у нас і пологи тут ми приймаємо, і якщо операція тут, і післяопераційні пацієнти, і діти, якщо треба нагляд. Хлібину чи якісь цукерки для дітей, навіть не називаючи своє ім'я, приходять, залишають на охороні просто для співробітників, просто для лікарів і тих, хто тут зберігає спокій цих жінок. Тому це дуже приємно і впевнений, такий народ подолати не можна ніколи. Все в порядке, все хорошо. Единственное, я говорю, что вот эти самолеты какие-то, почитаешь новости, что в Мариуполе тоже там, если не ошибаюсь, в Мариуполе, да, на аэродром скинули бомбу, и то там такие кадры я насмотрелась, что уже, как говорится, хочешь не хочешь, а лежишь и слушаешь, все время есть или нет.